Людина, що пробудила Україну. 80-річчя В'ячеслава Чорновола та роковини його загибелі відзначили учні 34-ї школи. Український політик загинув 25 березня 1999 року в автокатастрофі за нез'ясованих обставин. Він повертався з Кіровоградщини. Біографічні факти, вислови, цитати В'ячеслава Чорновола пригадували десятикласники під час пам'ятного заходу. Спілкувались з очевидцями його останньої зустрічі на Кіровоградщині. В'ячеслав Чорновіл був одним із лідерів українського правозахисного руху, багаторічним керівником Народного руху України. Посмертно у 2002 році йому було присвоєно звання Героя України. В'ячеслав Чорновіл все життя боровся за незалежність України, незважаючи на арешти та тюремні заслання. Він жив для України, можна сказати. Він намагався зробити її кращою. Мені подобається у ньому його прагнення до свободи. Наприклад, був такий момент біографії, коли він прийшов як журналіст на суд, до суду, але не хотів свідчити про людей, яких засуджували. Кинув їм квіти. І це було дуже гідно. В'ячеслав Чорновіл – це непересічна особистість. І незважаючи на те, що він вивчається в шкільній програмі, але він пов'язаний з нашим містом, тому що саме тут відбулася його остання публічна зустріч із людьми, після якої, власне, він загинув. Ми з дітьми сьогодні зібралися для того, щоб краще вивчити і дослідити цю особистість. Це позакласний захід, спрямований саме на це, він позапрограмний.